Державтоінспекція закликає автомобілістів не чекати першого желедиця, а перевзувати авто в зимову гуму. За статистикою, з настанням перших заморозків кількість подібних ДТП різко зростає, що створює затори на дорозі і ускладнює рух транспорту та пішоходів. Ездить на летней резине в условиях похолодания и осадков крайне опасно, поскольку ее сцепление с дорогой из-за льда и снега существенно снижается, что может привести к возникновению заноса и других неприятных ситуациях. Особенно аккуратным на дорогах в этот период должны быть начинающие водители. Именно они чаще всего попадают в ДТП при смене сезонов. На станціях технічного обслуговування зазначають, красноармійські автовласники досить відповідальні. Першого желедиці чекати не стали. Наш навантаж вже давно вишуковуються черги. І це вірно. Адже дуже важливо вчасно перейти на зимову гуму. Сцепление з дорогою зовсім не таке. Резина тверже, дубові, як би сказати. Зимняя м'якша і тормозний путь на ній, коли температура ніже, ніж плюс 7, намного краще, ніж на літній. Останавливається машина швидше. Підтверджують важливі зміни літньої гуми на зимову і самі автовласники, адже безпека важливіше за все. Для життя це завжди важливо. Безпечність на дорогах – це прежде всього. Погода різна була, дорога різна. Містами кое-где скользко, кое-где сухо. Лучше не ризикувати. Я вважаю, що міняти можна тільки не то, що в определенное время, а по погодним условиям. Проте є такі водії, які взагалі не змінюють гуму, а використовують цілий рік все сезонно. У той же час автослюсарі зазначають, така гума дуже підступна і для наших доріг зовсім не підходить. Ну, вона якби не підходить. Просто це пішло ще з тих времен. Раніше були машини інші, не було таких скоростей, не було такого движення, не було стільки машин. І якби зимою потрібно ставити зимню резину, літом їздити на літній. Окрім погодних сюрпризів, водіям підготувала новину і Верховна Рада. З грудня значно підвищаться штрафні санкції за керування транспортним засобом у нетверезому стані або під впливом наркотичних засобів чи лікарських препаратів, які присипляють увагу. Внесені поправки в адміністративний кодекс України. Якщо на сьогоднішній день адміністративний штраф за управління транспортним средством составляє від 2,5 тисяч гривень до 3,5, то з декабря місяця вони будуть удвоєні в два рази. Такі самі штрафні санкції очікують і на власників авто, які посадять за кермо людину у нетверезому стані, та водіїв, які відмовляться від проходження процедури на виявлення в крові алкоголю.